Це Марина. Вона прийшла отримати гумдопомогу, організовану волонтерським об'єднанням «Хом'як». Дуже дякую за те, що хлопці і дівчата допомагають нам. Тобто пенсіонеру дуже важко в цей воєнний час, бо і бомблять, і не знаєш, як цю копійку куди діти. Волонтери Людмила, Марк і Олег розвозять гумдопомогу двома легковими автомобілями. Ми працюємо з перших днів війни. На даний час ми допомагаємо громадянам нашого міста та області. Ми видаємо харчові продукти, завозили воду, також допомагали військовим. На даний час у нас обсяг роботи – це десь 200 пакетів продуктових наборів у тиждень. Загалом люди, які в нас можуть отримати гуманітарну допомогу – це матері-одиначки, багатодітні сім'ї, інваліди та пенсіонери. У продуктовий набір входить борошно, 3 види круп, олія, печиво, кава, чай. І загалом пакет важить десь 8-9 кг. Для сімей з 5 і більше людей видають 2 пакети. Щоб отримати допомогу, потрібно заповнити спеціальну анкету, зв'язавшись з волонтерами через інстаграм-сторінку «Хом'як». Ми ставимо їх будинок або вулицю вже в чергу і десь через тиждень або через 2. Ми ж надаємо їм гуманітарну допомогу, або вони приїжджають до нас у штаб, або ми привозимо самостійно. Загалом нам надають гуманітарну допомогу. Це організація World Central Kitchen, всесвітня організація, яка почала працювати ще у 2010 році, коли сталася катастрофа на Гаїті. Також нам допомагала організація Chehab Черкас, зараз вони знаходяться у Харкові, Варшавський фронт. Це друзі наші з Польщі. Мене закликали друзі долучитися до допомоги нашим військовим та цивільним. У мене є машина, я маю можливість розвести її по різних районах. З перших днів війни волонтери видали близько 8 тисяч продуктових наборів. Збираються і надалі піклуватися про людей. Назарій Рубаняк, новини на Суспільному, Миколаїв.